Всім доброго дня! Сьогодні розповім одну дуже повчальну історію про поводження з літій-іонними акумуляторами і які були наслідки цієї історії. У мене є така БМС-ка G-Kong на 200 А. Мені її відправив пан Євген і розповів свою історію, що саме сталося. В нього загорілася літій-іонна батарея, літій НМЦ від якогось Volkswagen. Зараз покажу фотографії цієї пожежі. Відкриємо цю БМС-ку, подивимось, наскільки вона всередині згоріла. Можливо, візьму з неї транзистори для ремонту своєї БМС-ки, яка в мене вийшла з ладу через коротке замикання. По виходу БМС-ки було декілька разів коротке замикання. Тут начебто можна буде взяти транзистори з цієї БМС-ки. Але спочатку давайте історію, що саме трапилось. Привіт всім! Вчора ввечері в мене спалахнула літій-іонна батарея в алюмінієвому корпусі від електромобіля Volkswagen. Стояла вона у під'їзді багатоквартирного будинку. То був жах. Полум'я по пів метра з двох боків комірок та жахливий смердючий їдкий дим. Горіло безперервно близько 2 хвилин, при тому, що я весь цей час лив з баклашок воду. Не знаю, наскільки гарна ідея лить воду на літій-НМЦ акумулятори, в плані, чи це взагалі допоможе, тому що горіння батареї – це хімічна реакція. Вони стояли поруч, підготовлені про всяк випадок. Батарея була підключена через БМС з активним балансиром G-Kong на 200 А. Модель B1A 8S20P. Ця батарея стояла для аварійного живлення квартири. Вчора я просто вирішив увімкнути її підзарядити. Останній час БМС мені показувала, що 2 комірки з 7 погано себе ведуть. Балансир постійно намагався їх вирівняти. А вчора я прийшов, вімкнув інвертор, а він не вімкнувся. Зайшов у додаток БМС, а БМС на цих 2 комірках показує прочерки. Це такий ключовий момент, на що треба звернути увагу. Якщо БМС показує прочерки, явно їй не подобаються ці 2 комірки, які були, напевно, проблемні. І БМС-ка, відповідно, відключила вихід через проблему з 2 комірками. Хоча загальна напруга на батареї була нормальна, близько 28 вольт. Скоріше, БМС-ка не бачила 2 комірки лише. Можливо, по балансувальним дротам з цих комірок не було напруги. Можливо, просто БМС-ки не подобались ці 2 комірки, що на них сильно падала напруга. Складно сказати точно. Батарея 7S2P. 7 послідовних комірок і по 2 в паралель. Із заводу ці батареї йдуть 6S2P, і потім до них додають ще з боку додаткові комірки для збільшення напруги. Тому що для гібридних інверторів напруга із 7 послідовних комірок літій-іонних, літій-НМЦ більш підходить. І для того, щоб запустити інвертор, я включив галочку Emergency. Інвертор запустився і тільки пішов заряд, через 2 секунди вибух і миттєве займання. Будьте обережні з цими НМЦ-комірками, якби вона спалахнула в квартирі, я спалив би квартиру 100%. От, бачимо, Євген вирішив включити Emergency режим. Цей режим відключає функції захисту БМС-ки. Фактично ми її відключаємо, замикаємо розрядні і зарядні транзистори, і акумулятор фактично працює без БМС-ки, без всіляких захистів. І що дивно, що відразу після активації цього режиму акумулятор загорівся. Або він уже був в такому стані, що йому ледь трохи вистачило цього заряду, що він миттєво загорівся. Явно була проблема з цими 2 комірками, на яких були прочерки. Скоріше за все, була проблема з самою батареєю, з пакетами, і через це відбулось загоряння. Сам особисто купив вогнегасник ОП-20 і поставив його в пожежний щит за 2 метри від акумулятора. Але в паніці, намагаючись відкрити цей щит, зламав ручку відкривання і не зміг відкрити. Двері заклинило, а вода була прямо під рукою. В екстреній ситуації голова працює неправильно. Струм заряду 20 А був виставлений на інверторі, я так розумію. Я так налаштував, що БМС та інвертор приблизно при одній напрузі припиняли заряд. Інвертор заздалегідь знижував струм заряду майже до 1 А.
то, що інвертор знижував струм, просто напруга на акумуляторі досягала виставленої на інверторі, тому струм заряду зменшився автоматично. А стосовно при одній напрузі припиняти заряд, це не дуже правильно, тому що БМС має відключати лише при аварійній ситуації, коли напруга вийшла за межу, наприклад, розбалансована батарея, і напруга вийшла за 4,2 вольта, то БМС має відключити акумулятор. А інвертор зупиняє заряд, наприклад, там на 4,15 вольт на одну комірку, якщо порахувати. Тому має бути запас неоднаково, напруга має виставлятись на БМС і на інверторі. Я мав схему 7S2P, 6 комірок у корпусі і одна така ж, як всередині здвоєна, просто була приклеєна поруч. Я розберу БМС-ку і покажу її всередині, але забігаючи наперед, скажу, що у БМС-ці згоріла половина транзисторів. 20 мосфетів, які відповідають за заряд, вони живі, в нормі, з ними немає проблем. А розрядні 20 транзисторів, вони всі згорівші. Трохи дивно, чому згоріла БМС, особливо транзистори. Якщо припустити, що акумулятор загорівся сам по собі під час, скажімо, перезаряду, це одна справа. Але транзистори, незрозуміло, можливо, під час пожежі вихід БМС-ки закоротило, дроти, коли вони горіли і плавились. Тому що інвертор фактично залишився цілим. Він працює, хоч і вгорів трохи, але він живий. По-нормальному оці акумулятори літій-NMC, які знімають із автомобілей, вони можуть бути бувші в використанні, або, як часто заявляють, що це абсолютно нові акумулятори, без дефектів, або з якимись мінімальними дефектами по БМС-кам, тому їх розбирають. Складно сказати, але в ідеалі їх треба тестувати перед тим, як використовувати в схемі. Проганяти на ємність всі пакети, дивитися, чи немає падіння ємності. Якщо буде розбіжність по ємності велика, то БМС-ка постійно буде старатися компенсувати цю недостачу по ємності, і це не є добре. Часто ці пакети можуть протікати в корпусі, відбувається там корозія, наприклад, і якщо вони фактично потекли, якісь пакети, то може бути зменшення опору відносно корпусу батареї. І такі БМС-ки типу G-Kong з активним балансиром, вони будуть постійно намагатися вирівняти батареї, навіть якщо вона погана, з нею не все добре, але G-Kong буде постійно балансувати, тому будьте уважні, якщо є постійне перетікання струму, балансування в одні якісь пакети, то це може свідчити про те, що у пакетах є витік струму, що вони постійно просідають по напрузі, ємність їх зменшується, рівень заряду, і енергія, відповідно, перетікає із сусідніх комірок. На це треба звертати увагу. Якщо такі акумулятори загорілися, то зупинити процес горіння дуже складно. Навіть якщо його занурити у воду, процес горіння буде продовжуватися. Тому бажано літій-NMC акумулятори розміщувати в приміщенні, де немає нічого горючого. Ні шпалер, ні дерев'яної підлоги, ні якихось побутових речей, які можуть загорітися. Це має бути в ідеалі якесь окреме приміщення, можливо, прибудова, де не може нічого згоріти. Тому що є випадки загоряння цих батарей. А ще краще, напевно, використовувати літій-залізофосфатні акумулятори, вони більш безпечні в цьому плані. Можливо, там по ціні вони будуть трошки дорожчі, хоча зараз і літій-залізофосфатні акумулятори впали по цінам, і воно більш-менш виходить одна ціна на акумулятори, але літій-залізофосфат, він більш безпечний. Я не думаю, що відбувся перезаряд комірок певних. Просто, скоріш за все, у них був поганий стан. Можливо, цю батарею списали через те, що був дефект з певними комірками, і вони сильно просідали відносно інших. І, в свою чергу, з певним часом це призвело до загоряння. Ну і ще один момент, що при emergency режимі інвертор включився. Значить, фізично комірки були з'єднані між собою. Силові доріжки, силові шини, контакт був. І всі комірки видали напругу для запуску інвертора. Видно, що горіло дуже все добре. Вогонь був всюди. Всі дроти обгорівші, БМС-ка постраждавша, інвертор обгорівший, поплавлений. Ну і наслідки цього всього діла неприємні, м'яко кажучи. І дуже добре, що це все було встановлено не в квартирі, бо реально квартира би просто згоріла. Літій-іонні акумулятори горять із великим виділенням вогню, тепла, і загасити його майже неможливо. Ну і так бачимо, що загалом людина, яка збирала, має розуміння, що треба БМС встановити, підключити до інвертора, автомати якісь встановлені. Це
Не той випадок, коли люди підключають літій-НМЦ акумулятори без БМС, використовують і тому самі винуваті. А тут схоже, що дійсно був якийсь брак з акумулятором. Я уточню ще у Євгена, які параметри були налаштовані по заряду акумулятора і комірок, але начебто там все було правильно налаштовано. Я думаю, єдина оця фатальна помилка, яку він зробив, що включив emergency режим і пішов заряд на акумулятор, попри те, що БМС хотіла відключити акумулятор, вона відключила його фактично, а Євген просто змусив БМС все одно працювати і заряджати акумулятор. Це була помилка. Взагалі, з літіонними акумуляторами треба бути дуже обережним, особливо, якщо, наприклад, ви збираєте якийсь акумулятор для людей, які не дуже в цьому розуміються, які не будуть лізти з тестером і там періодично перевіряти стан комірок і так далі, то я би взагалі радив лише літій-залізофосфат використовувати. Особливо для будинків, для квартир, все-таки краще літій-залізофосфат. Він, можна сказати, що не горить, може нагріватись, може виділяти дим, але такого активного вогню, як від літій-НМЦ, не буде у літій-залізофосфата. Я так розумію, Євген її вже трошки відтер, бо стан її був гірший, ніж зараз. Вона була більше обгорівша. Транзистори бачу от по рядам. Оцей ряд, напевно, ну цей точно є тріщини. Тут так само, відповідно, ряд, думаю, вийшовши з ладу. А половина транзисторів, напевно, буде жива. Цей ряд видно, що також пошкоджений, може не всі, а цей ряд, думаю, буде робочий. Хоча, звісно, це не точно. Дроти побгорали, видно, був підключений дисплей якийсь, температурні датчики, все обгоріло. Але добре, що хоча б приміщення не постраждало і ніхто із людей не постраждав. Зараз ви бачите цю саму БМС-ку. Олексій зміг її до такого стану відчистити, підпаявся, впаяв Bluetooth модуль, бо тут він був відпаяний, і зміг считати налаштування параметрів цієї БМС-ки. За що Олексію велика подяка. До речі, хто захоче, підпишіться на його канал. Я зараз виведу посилання на канал Олексія. Ось Олексій підключається до БМС-ки, Bluetooth модуль, видно, що вже по-іншому називається. Комірки бачимо відсутні, прочерки. І тому у Євгена, якщо також були прочерки, значить БМС-ка не бачила комірку. Якщо було 0 вольт, значить комірки були розряджені. Євген точно не пам'ятає, чи було там 0 вольт, чи саме прочерки. Олексій заходить в налаштування. Зараз подивимося. Значить, кількість комірок вибрана 7 штук, не 6, що хтось може подумати, що, наприклад, неправильно було задано кількість комірок. Ємність батареї вказана 62 Ампер-години. Початок балансування 3,85 вольт, нічого критичного. Максимальний струм балансування 1 Ампер. От із струмом балансування є деякі нюанси, які можуть виникнути, тому що балансувальні дроти, я так розумію, у Євгена були підключені до шлейфа. Там є шлейф, який виведений від комірок, і цей шлейф, на ньому ще встановлені начебто запобіжники, які не факт, що витримують струм 1 Ампер. І, як варіант, від великого струму ці запобіжники також можуть згоріти. Хоч GK BMS балансує не постійним струмом 1 Ампер, а він протікає імпульсами, але все одно цього струму 1 Ампер може бути занадто багато. Я не думаю, що від цього струму згоріли ці запобіжники, чи там шлейф, можливо, він просто пошкодився. Тому що саме по одній комірці, ми зараз по лохах побачимо, були помилки, а не по всіх. Захист напруги перезаряду 4,2 вольти. Відновлення 4,18, також все добре, немає ніяких питань по цьому. 2,85 нижня межа, 2,8. Тут також все добре, струм максимальний заряду 40 А був вказаний. Давайте подивимось інші параметри. Ну, якби нічого критичного немає по параметрам. Все налаштовано нормально. В Control бачимо всі параметри включені, розряди і заряди. Версія BMS-ки, серійний номер її. 66 разів вона включалася. Перший запуск був у 2023 році, в 6 місяці.
І події, що саме цікаво, можемо подивитися лог із подіями. Зараз їх детально проаналізуємо. Журнал з подіями зберігає до 50 повідомлень. Відповідно, бачимо 50-ту подію. Це найстарша подія, захист по перерозряду 5-ї комірки. Потім захист відключився, комірка набрала напругу, напевно, просто постояла. БМС-ка показує, що це відбувалось 22 дні тому, але по факту це було раніше, просто БМС-ка була відключена, і тому будемо дивитися, порівнювати різницю по датам. Ці всі помилки саме по перерозряду 5-ї комірки, вони всі відбулися в один день приблизно. Бачимо наступні помилки, так само по 5-й комірці були. 22 дні, якби БМС-ка відраховує 22 дні тому. І потім в журналі 41 подія, бачимо, 18 днів тому БМС-ка так показує, було включено, активовано emergency режим. І буквально через 3-4 хвилини в ручному режимі цей emergency режим був відключений. І відразу захист 5-ї комірки по перезаряду Overcharge Protection. Тут бачимо, це буквально через 2 хвилини відбулося. Тому, скоріш за все, ця комірка не мала ємності, вона не могла так швидко із перерозряду перейти в перезаряд, це неможливо. Тут уже бачимо, помилка по перезаряду вже не активна, і через 15 хвилин бачимо вже захист по перерозряду комірки Over Discharge Protection. Було багато подій, які просто взаємовиключають один одну. Перезаряд, перерозряд. Це, мені здається, остання подія, яка була у Євгена все-таки в ручному режимі включено emergency режим. Пішов заряд і батарея вибухнула. Мені здається, це остання подія. Потім БМС-ка вже була відключена. І бут вже наступні включення, це вже Олексій її запускав. По цьому журналу подій видно, що 5-та комірка себе вела неадекватно. Перезаряди, перерозряди. При коректних налаштуваннях дуже швидкий заряд, значить, в неї не було своєї номінальної ємності, вона її втратила. І тому треба було звернути увагу саме на фізичний стан цієї комірки, розібрати батареї, потестувати або взагалі відмовитись від використання цієї батареї. На Олексі зараз є дуже багато пропозицій по цим батареям, по цим коміркам LG-C. Їх розбирають з батарей, продають окремо, тестують навіть на ємність, інколи відбраковують. Тому є шанс, що вони можуть працювати довго і без проблем. Але ніякий продавець вам не зможе гарантувати, що з часом комірка не загориться пакет. Тому що навіть виробник LG відзиває ці акумулятори. Якби все було так добре, то ніхто б їх не відзивав. І тому, якщо ви їх використовуєте, треба періодично контролювати їх реальний стан. Знайшов в інтернеті фотографії, як ці батареї додають додаткові модулі. Це, я так розумію, 6S і доданий ще з боку 2P модуль, 2 паралельні комірки. Наскільки я бачив, ці модулі мають свій пасивний балансир, але, напевно, він не працює, коли модуль знятий окремо. Треба, щоб ці модулі були в складі батареї. Тому встановлювати треба окремий свій балансир в складі БМС або просто окремий балансир. До 4,2 вольта заряджати ці комірки, я думаю, не треба. Можливо, десь 4,1 вольт. Трохи менший буде рівень заряду, але буде безпечніше використання. Ці батареї часто продають як нові, пишуть, що вони взагалі не використовувалися. І, скоріш за все, мають якісь заводські дефекти. Десь БМС, десь погані контакти, зварки комірок, шлейфи. А в якихось батареях може бути дефект самих комірок. Тому треба бути дуже обережним при використанні цих батарей. І при найменших підозрах відключити батарею, не заряджати її. Періодично контролювати стан, розміщувати не поряд з горючими предметами. Якщо у вас немає достатнього рівня знань по акумуляторам, краще взагалі відмовитися від використання літій-NMC акумуляторів, особливо оцих з електромобілей списаних батарей. По яким, можливо, була якась відзивна компанія, тому що бачив в інтернеті багато інформації, що LG-C, відзивні компанії, загораються електромобілі, і виробники часто відзивають ці батареї. Ось одна із статей про відзивну компанію LG-C. Це стосується конкретних якихось моделей батарей, але таких або схожих статей інформації ви зможете знайти в інтернеті не одну. Тому, якщо ви використовуєте LG-C батареї із якихось електромобілей, будьте максимально уважні і обережні при використанні. Дякую всім за перегляд. Бажаю, щоб ваші батареї не загоралися. Контролюйте їх стан і гарного дня. Что-то, друзья, ни хрена меня жизнь не учит. Не баловаться с литиевыми батареями. Заряжаю. Есть у меня 2 ячейки, такие, как у меня, взорвались.
Я их покупал специально, чтобы, кстати, починить тот аккумулятор. Соединил их параллельно. Каждая ячейка 70 ампер. В итоге 140 ампер у меня. Заряжал вот такой маленькой зарядкой, какая-то советская автомобильная. Ну, 5 ампер максимум могу ток дать. Ну херня, очень долго. 140 ампер, чтобы зарядить, мне неделю надо. Это подключил сварочный. Сделал такой резистор, чтобы ток ограничить. Вот у меня сейчас идет зарядка. Ток 22 ампера. Ну как бы 22 ампера для батареи, которая 140. Абсолютно холодная, ничего не греется. Но делаю испытания все в мастерской. Тут, если что-то даже загорится, рядом стоит огнетушитель. Короче, сколько прошло? 2-3 недели, и уже у меня 2-3 недели по арестовичу, и уже меня опять потянуло на эксперименты.